Напередодні Дня Перемоги на Житомирщині стартував ініційований партією регіонів автопробіг. Він відбувся з метою відзначення пам'ятних дат Великої Вітчизняної війни, вшанування ветеранів війни та праці, увічнення світлої пам'яті полеглих. До складу учасників автопробігу увійшли представники молодіжних, ветеранських, громадських та партійних організацій. Щиро і тепло, попри дощову погоду, вітали учасників автопробігу Коростенщина. Біля меморіального комплексу, розташованого по вулиці Франка, відбувся мітинг, присвячений 57-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Учасників автопробігу привітав міський голова Коростеня Володимир Москаленко. Багато загинуло наших солдатів на цій Древлянській Поліській землі. І ми сьогодні з вами якраз знаходимося на біля меморіального кладовища пам'ятника, де поховані наші герої, герої Великої Вітчизняної війни. Дорогі ветерани, я до вас звертаюся. Несіть правду про війну, інформуйте, пропонуйте, підготуйте молодь. Даже ваші нагороди, які ми бачимо, то є вже приклад для того, щоб наша молодь виховувалась в духі патріотизму, захисту своєї батьківщини. Збереження героїко-патріотичної спадщини, поширення історичних знань щодо подій Великої Вітчизняної війни, формування у молоді патріотичних почуттів, турботливе ставлення до старшого покоління. Ось на що спрямований даний захід, зазначали виступаючі. В нашій області встановлено понад 5 тисяч пам'ятників і обелісків тим, хто загинув у цій жорстокій війні. Понад 1500 пам'ятників загиблим, чиї імена і досі невідомі. Якою ж ціною прийшла до нас перемога? А перемога прийшла до нас високим патріотизмом кожного, хто воював. Високою любов'ю і великою любов'ю до своєї рідної землі, до своєї батьківщини, до кожного клаптика землі, до кожної сім'ї своєї і до кожної оселі. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїнів, які у час тяжких випробувань не скорилися загарбникам. Проявляючи мужність та героїзм, своїм ратним та трудовим подвигом наближали велику перемогу, наголосила голова міського осередку партія регіонів Тетяна Баранівська. Учасники автопробігу вшанували полеглих, поклавши квіти до меморіалу. Переглянули виступ карабінерів. Для ветеранів лунали пісні, особливо зворушливо у виконанні дітей.